потребує настрою. Молоді музиканти дитячого музичного колективу «Біг Бенд» Чернігівської міської школи мистецтв на кожну репетицію приходять тільки у доброму гуморі. Шуткують та сміються. Адже впевнені, джаз треба виконувати тільки так. Рік тому у Чернігові створили перший дитячий джаз-бенд, до якого увійшли учні музичних шкіл, а також студенти музичного училища. Загалом 25 музикантів під керівництвом викладача Чернігівської міської школи мистецтв В'ячеслава Лабура. Тепер це досвідчений музичний колектив, який посідає призові місця на творчих конкурсах. Останнє досягнення колективу – гран-при на 68-му всеукраїнському конкурсі фестивалі «Різдвяні зоряні мости». Останній конкурс дався нам нелегко. Чому? Тому що багато хто з музикантів захворіли, прямо приїхавши до Києва, але тут же обратно батьківський комітет, пішли, купили необхідні ліки і якби чуть-чуть підтримати дітей. Участь у конкурсі взяло близько 60 молодих музикантів від 5 до 25 років. Одноголосно журі конкурсу віддало головну нагороду музикантам біг-бенду. Хоча музиканти доволі юні, проте пробують імпровізувати прямо на сцені, адже джазу без імпровізації не буває. Це доволі складно, але це вже його професійний рівень, його викладення, його емоцій, душі. Це дуже круто. Позмагатися з такими подібними до нас колективами, показати себе. Ми останній конкурс проходив в Києві, в КМДАП. Виступити на цій сцені також доволі добре для нас. Наразі музиканти вже готуються до наступних виступів. У планах колективу зараз трохи урізноманітнити репертуар, вивчити нові та вдосконалити вже вивчені композиції. Впевнені, що наступний гран-при також не за горами.